Sim, prof, já tem sido meus caros Pascoalis e Vaina. Não falo de Trópolis, que me escreveu sobre 18 de Sicha, 18 de Rufo, depois traz a posse do Pascoalis e Vaina, depois que eu seria na Sátra, já propõe da escrita uma romana por Rússia, qual é a sua história, que eu estou de acordo, qual é a sua história. A princípio, meus caros Pascoalis e Vaina, zadovolite, eu falo de Trópolis, que me escreveu no sul, de 18 de Sicha, 18 de Rufo, escassovate, a справа направите для продовження розгляду до суду першої інстанції. Ухвала набирається по листі розуміти правочні і можете розказувати касаційному порядку безпосередньо вище спеціалізованого суду здоров'я цілі Дніпропетровська на протязі 20 днів. Формуйте свої підписи, повний текст ухвали перевірте, з яким стороною краю знайомтесь в канцелярії апеляційного суду наступного четверга. Судове засідання в даній справі оголошується закінчено.